На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Четвер, 12 жовтня, і деякі теми випуску є такими. Житомирські перевізники відмовляють містянам пільгових категорій у безкоштовному проїзді. Збільшення тарифу на теплову енергію для населення не буде. Пожежа сталася сьогодні в приватному житловому будинку Житомира. У житомирських маршрутках водії почали масово відмовляти пенсіонерам та представникам інших пільгових категорій населення у безкоштовному проїзді. Люди масово виходять із маршруток, пересідають на тролейбуси або передають гроші за проїзд. У деяких автобусах навіть вивісили оголошення про нові правила перевезення пасажирів у міському транспорті. Тільки люди про це дізналися, коли зайшли до маршрутки. А відтак масово пішли скаржитися у міську раду. Далі у нашому відеосюжеті. Їхала рано, сіла в маршрутку на зупинці, я живу на Параджанова вулиці, раніше Баранова, в маршрутку «Вісьмерку» і показала своє пенсійне посвідчення. А він мені сказав, водій, що по посвідченнях ми вже пенсіонерів не возимо, платити треба. Он то подивіться, там написано. Павліна Миколаївна виявилася не єдиною пенсіонеркою обласного центру, якій сьогодні відмовили у безкоштовному проїзді у міських маршрутках, пояснюючи це ухваленим міською радою рішенням про відміну пільгового перевезення. Я була свідком, як сьогодні майже 50, може навіть більше людей приходили і розбиралися, чому ці пенсіонери мають їздити і платити кошти. Вони справді не проти, але ж для них це несподіванка. І їх просто, я була теж свідком сьогодні, їх просто виганяють із маршрутних машин. Ми вирішили провести експеримент і проїхатися однією із міських маршруток. На наш експеримент погодилася Павліна Миколаївна. Посвідчення. Як а хто прийняв приказ? Горисполком прийняв приказ. Ви знаєте, що рішення не прийнято? Немає такого ще рішення офіційного. А що ж там мені? Міськвиконком не прийняв. Побачивши камеру, водій 23-ї маршрутки погодився перевозити жінку безкоштовно. То що, ви нас не повезете? Кого? Оцю жінку пенсіонерку. Везіть. А ви з неї кошти будете брати? Ні, не буде. Не будете. Нарікали на зухвалість водіїв міських маршруток містяни і на зупинках міського транспорту. У мене є інвалідність стара група. А як реагували маршрутники на те? Зразу сказали, бабушка не взя садиться в маршрутку. Уже є положення, воно говорить, я говорю, я інвалід по зренню. По обіді біля кабінету транспортного департаменту міської ради також зібралася група житомирян. Я прийшла в 379-ту кімнату, щоб узнати новость, которую мне сегодня сказал водитель маршрутки. Мне надо было съездить в диагностический центр, потому что мне должны делать операцию на сердце. Я поехала за направлением в Амосово. Вчера я оттуда и туда ездила 58-й маршруткой, и никто ничего не говорил. Сегодня, когда я попыталась сесть в 58-ю маршрутку, водитель и показала удостоверение, водитель заявил, что мы пенсионеров больше не возим. На яких підставах перевізники міста вирішили змінити правила перевезення пільгових категорій населення, спробуємо з'ясувати у транспортному відділі міської ради. То ребенка моего инвалида первой группы выбросили, потому что им атошников надо возить за их счет. Интересно знать. Понимаете, в чем дело? Давайте зараз послухаємо, що скаже начальник транспортного відділу міської ради. Значить, ніяких змін вчора не прийнято не було. Ми обговорювали вчора, вони мають звертатись до громадян в частині того, що у часи пік обмежити по проханню громадян, обмежити поїздки у маршрутках. Необхідно вирішити проблему, тому що перевозять 24 категорії пільговиків. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини. І в продовження теми. Пасажири, власники міських маршрутів та представники міської влади провели спільну зустріч. Не обійшлося без звинувачень. Втім, деякі спільні рішення прийняли.
Ми абсолютно на вашій стороні, що така ситуація, яка склалася сьогодні в місті, бути не може. Саме тому зібрали. Саме тому ми зібрались тут, щоб обговорити цю ситуацію. Тут є частина привідників, частини немає. Ми знаємо цю ситуацію. Ми вас почули, а тепер просимо, дайте ми приймемо конструктивне рішення і вас... То як зараз бути? От як? Почекай. На небо. Воно нічого не хоче. Треба йти в Трачанський гарант. Я не з самого ранку. Я дуже прошу, дайте нам закінчити на ваше хотіння. Що стосується по ситуації. Перевізники жодного права вимагати гроші, виганяти людей на сьогоднішній момент не мали. А те, що вони виганяють? Те, що вони робили? Зараз скажу. Те, що вони порозклеювали в маршрутках, це їхній лист, де вони між собою підписали лист, вони направили такий самий лист в міськраду, що вони будуть возити лише там ті категорії, які вони поклали. Штрафні санкції передбачені якби за будь-яке порушення умов договору, а не перевезення пільгових категорій громадян, в тому числі якби відноситься до порушення умов договору, це 850 гривень. Що? Завтра у нас буде позачерговий виконком, який буде розглядати виключно це питання. Збільшення тарифу у 2% на теплову енергію для населення не буде. Таке рішення прийняли члени Житомирського виконавчого комітету. Тобто тариф на теплову енергію для людей становить 1019 гривень за гігакалорію, тоді ж як для бюджетних установ майже 1500 гривень за гігакалорію. Подорожание тарифа на 2,1% связано заработная плата и электроэнергия, и вода. И стоимость воды. Мы из городского бюджета достаточно большие деньги каждый год выделяем на поддержку нашего коммунального предприятия Теплокоммунэнерго. У меня есть предложение все-таки не поднимать тариф для населения на эти 2,1%, на 2,1% и оставить цену на тариф для населения на том же уровне, что и было в прошлом году. Сьогодні вранці до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку, що в місті Житомирі. Про це рятувальників сповістили сусіди власника оселі, які побачили, як горить дах. На місці події рятувальники побачили, що горить житловий будинок площею 150 квадратних метрів. За дві години рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій локалізували пожежу. Собі подано два стволи на гасіння всередину приміщення і один ствол на гасіння покрівлі будинку. Під час розбирання зруйнованих полум'ям конструкції рятувальники виявили у кімнаті під завалами рештки людини. На даний час виявлено залишки, можливо, власника будинку, який знаходиться всередині на момент пожежі. Продовжуємо працювати, роботу. Допитуємо свідків, проводимо огляд місця події, будемо вирішувати питання стосовно направлення на експертизу даних залишків і встановлення причин пожежі. 60 квадратних метрів покрівлі даху та речі домашнього вжитку згоріло. Рятувальники попередньо встановили, що причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час пічного опалення. Сьогодні в органах Пенсійного фонду України в області розпочали фінансування доплат до пенсій відповідно до прийнятого Верховною Радою і підписаного президентом закону щодо осучаснення пенсійного забезпечення громадян. Спеціалісти працювали навіть у вихідні. Вони провели відповідну роботу з питань перерахування пенсії за новими стандартами. Область перевиконала план наповнення Пенсійного фонду. Уже сьогодні вистачає коштів на підвищення пенсій до кінця цього року. У Пенсійному фонді з початку року перевиконання плану по власним надходженням склало 26 мільярдів. Цих коштів достатньо, щоб виплатити пенсію по підвищених розмірах вже до кінця року. Тобто питання за фінансуванням не стоїть. Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. Делегація Японської асоціації «Чорнобиль-Тюбу» допомагала медичній службі пожежних. З 1 жовтня на території Житомирщини розпочався місячник добровільної здачі зброї. У Житомирі відбувся 21-й обласний конкурс юних винахідників-раціоналізаторів.
На Житомирщині перебуває делегація Японської асоціації «Чорнобиль-Тюбо». Асоціація багато років допомагає медичній службі пожежних і опікується сім'ями ліквідаторів. Сьогодні представники «Чорнобиль-Тюбо» вручили медичному центру управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області центрифугу для лабораторних досліджень крові вартістю більше 27 тисяч гривень. Представники Японської асоціації «Чорнобиль-Тюбу» зустрілися з жінками, родини яких постраждали від катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, переселенками та вдовами ліквідаторів. Ця зустріч є продовженням багаторічної переписки між жінками України та Японії, що розпочалася у перші роки після Чорнобильської катастрофи і отримала назву «Материнський промінь надії». Сьогодні листи з України стали своєрідним посібником для тих, хто пережив аварію на атомній станції у Фукусімі. За чаюванням учасники зустрічі з делегацією «Чорнобиль-Тюбу» вже починають ділитися спогадами. Чоловік працював на атомній, машиністом на тепловозі. Ми евакуйовані з Прип'яті, дитині було старше 14 років, а з меншенькою я була вагітна. Да. Чоловік був дуже добрий. Збірку листів, адресованих японкам від матерів з Чорнобиля, з розповідями про те, як довелося пережити аварію та виселення з рідних домівок, у Японії видавали двічі. Вдруге – після катастрофи у Фукусімі. До 2011 года, ну, как бы проект тихонечко проходил, в основном так, знаете, пару человек, которые занимались перепиской. К сожалению, в 2011 году, когда произошла Фукусима, и уже, скажем так, японские семьи на себе поняли, что это такое, когда тебя отселяют с родных домов, с родных территорий. Чорнобиль-Тюбо поддержать японских мам выпустила еще раз эту книжку, чтобы люди смогли прочитать и еще раз понять, что в принципе беда одна для всех народов. Пані Кьоко Томура показує світлини, зроблені під час зустрічей з жінками з Фукусіми. Розповідає, що вони переживають схожі проблеми з тими, котрі були відселені з Чорнобильської зони. Коли переселенці з Фукусіми їдуть до інших регіонів країни, люди на новому місці проживання не розуміють їх проблем. Тому є така тенденція, що переселенці з Фукусіми не розповідають новим знайомим, звідки вони переїхали. Ви знаєте, ми навіть переїхали в інший будинок, щоб не казати, що ми з Чорнобиля. Да? Така ж сама історія. Нам, ну так, знаєте, тут вважали, що це загальна біда для України, а ми десь там приїхали, деякі навіть казали, що ви ж її взірвали, ну всяке було, дуже важко було перенести. Під час свого візиту до України пані Кьоко Томура прагне пожвавити обмін досвідом щодо вирішення проблем, пов'язаних з наслідками атомних катастроф. Лист, який вона привезла з Японії, вже встигли перекласти українською. Вікторія Лук'яненко, Максим Возний, новини Житомирщини. З 1 жовтня на території Житомирщини розпочався місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Поліцейські закликають громадян повідомляти про місце знаходження таких предметів, аби уникнути небезпеки для оточуючих. Окрему розмову поліцейські мали з військовими, які повернулися із зони АТО. Детальніше в сюжеті Сергія Косюченка. В Україні йде війна, неоголошена так звана. І зброя проникає так чи інакше на мирну територію. І я вважаю, що їй тут не місце. Того, що в руках людей, які не вміють нею користуватися, вона може заподіяти багато шкоди. Лише у вересні правоохоронці Житомирщини вилучили понад 2 тисячі набоїв, 250 гранат, гвинтівки, пістолети, саморобну зброю. Після дослідження з'ясували, що частина зброї потрапила на Житомирщину зі сходу України. Правоохоронець Олександр Господарчук каже, що вилучення зброї збереже багатьом життя. Відповідно до частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України, кожна людина, яка добровільно здала вогнепальну зброю,
холодну зброю звільняється від кримінальної відповідальності. Особливу увагу правоохоронці приділили учасникам бойових дій на Сході. Під час однієї з зустрічей понад 200 військовослужбовців-контрактників дізнались про законодавче регулювання, пов'язане зі зброєю. Їм було детально роз'яснено кримінальну відповідальність за зберігання перевезення зброї, було роз'яснено порядок її здачі, було детально розказано, яку зброю, особливо холодну, мисливську, вогнепальну, можна узаконити і зареєструвати на себе. Я думаю, що від цієї зустрічі буде певний результат. Правоохоронці Житомирщини кажуть, що роз'яснювальна робота вбереже від необдуманих дій та сприятиме роззброєнню людей, які незаконно зберігають зброю. Сергій Косюченко, новини Житомирщини. У Житомирі відбувся 21-й обласний конкурс юних винахідників-раціоналізаторів. Школярі з усієї області представили журі свої розробки. І хоч науковцям лише по 16-17 років, їх пропозиції можуть скласти гідну конкуренцію навіть визнаним науковцям. Втім, деякі винаходи залишаться розробками на папері. Чому? Дізнавалися наші кореспонденти. Цей нехитрий апарат у руках Анастасії Шведюк – зволожувач повітря, призначений для використання у житлових приміщеннях. Подібні пристрої вільно продаються чи не в кожному магазині. Але прилад Анастасії має одну велику перевагу. Його собівартість лише півсотні гривень, що значно дешевше аналогів. Конструкція зволожувача вкрай проста. Кулер від комп'ютера, неткане полотно та звичайний пластмасовий корпус. Сам він працює за допомогою методу холодного випаровування. Тобто сюди ми заливаємо воду і під час роботи кулера буде відбуватися процес випаровування. І тобто через ось ці отвори буде виходити пар. Розробка Дмитра існує поки лише на папері. Хлопець сконструював пристрій, який допоможе водієві виявляти пішоходів на дорозі у темну пору доби. В основі лежить тепловізор, а також унікальні технологічні рішення юного винахідника. Прототипи є подібних систем, але ми трохи взяли, ми взяли свою ідею. Поки що так, вона в більшості своєму на папері, але це, в принципі, доволі цікава ідея. Свою розробку «Ліхтар туриста» Тігран Галинян представив ще минулого року на всеукраїнському конкурсі. Проект отримав схвальні відгуки, але так і залишився виключно на папері. Родина хлопчини просто не має коштів, аби запатентувати розробку сина. Тому потенційно корисний винахід, скоріш за все, так і залишиться лише перспективним проектом. В Україні досить такі складні закони з патентуванням пов'язані. Там потрібно платити гроші і постійно оновлювати патенти. За них потрібно платити кожен рік. Це не так легко, як в Америці, де раніше навіть доплачували тобі за те, що ти патентуєш. Тобто в Україні дуже мало патентів створюється порівняно з іншими країнами. Таких дітей, як Анастасія, Дмитро та Тігран, в Україні тисячі, а розробок – в кілька разів більше, переконує завідувач відділу обласного центру науково-технічної творчості Тетяна Приймак. Втім, через неможливість навіть запатентувати свій винахід, юні науковці так і залишаються – просто молодими і перспективними школярами. Через брак коштів, через брак те, що в гурточку так займається педагогічний керівник і діти, вони винахід свій роблять з того, що є. Ось, можливо, навіть використовують комп'ютерні програми, щоб змоделювати винахід. А от щоб втілити в життя, показати цю модель, це вже дуже важко і фінансово, скажімо так, недоступно. Неважко втілити свої ідеї у життя українським дітям за кордоном. Тому молоді винахідники сподіваються лише на те, що їх розробки помітять науковці з розвинених країн. Лише таким чином амбітний проект стане реальністю. Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк, новини Житомирщини. Такими є події цього дня. Заходьте на нашу сторінку Facebook та на YouTube-канал. Там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби в Житомирі та області очікується хмарна дощова погода. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 13 жовтня вночі плюс 9, плюс 11, вдень плюс 11, плюс 13. 14 жовтня вночі плюс 6, плюс 8, вдень плюс 9, плюс 11. 15 жовтня вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 14, плюс 16. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря 87%.